Замовила на сайті Clamra.com.ua своєму чоловікові такий гарний ось шкіряний ремінь, подарунок. Ось тут у нас є відкритка з усіма технічними характеристиками, а ось і сам пояс. Я була дуже вражена якістю роботи. Ось зверніть увагу. Яка гарна, чудова пряжка, зроблена із матеріалу Нейзельбер. Дивіться з цієї сторони. От. Довжина тут 1,20 м, здається. Ширина 38 мм. Ось тут мені подобається, що зі зворотнього боку тут є такий напис, от, відомий. Я знаю, що в деяких, я дивилася обзори, в деяких не було цього напису, і я менеджеру так і сказала, що, будь ласка, зробіть для мене цей напис, тому що це дуже сподобалося. От. Тому я бачила також там, в принципі, можна замовити і не тільки чоловічі моделі, а й жіночі моделі, то наразі я думаю про те, щоб замовити зараз собі якусь таку модель жіночу, тому що дійсно якість дуже сподобалася.